Наталія Жибко, чинний директор навчального закладу НВК номер 10 в Мукачеві. На цій посаді освітянка вже 14 років, мала би бути ще 5, однак останнім часом вона під загрозою звільнення. Представники управління освіти, молоді та спорту Мукачівської міської ради тиснуть на керівницю та змушують піти з посади за власним бажанням. Про це вона стверджує сама. В цьому році, перед 1 вересня, почались тиск на мене з боку начальника управління освіти, яка змушувала мене писати заяву за власним бажанням на звільнення. При цьому ніяких аргументів і підстав для цього не було. Але там навіть говорилось про те, що якщо я не напишу цю заяву, значить буде і перевірки, і колектива, і школи. І якщо це не вплине на моє рішення, значить тоді вони до того, що дійдуть до реорганізації НВК міста Мукачева для того, щоб звільнити мене з посади директора. За словами Наталії Васильівни, тиск з боку влади навіть не пояснили. Не можу сказати, бо мені не було сказано конкретно за що, але аргументація, що це політичне питання, таке було. Але в чому полягає це політичне питання? Педагогічний колектив освітнього закладу вирішив протистояти цій несправедливій ситуації. Вчителі написали лист-звернення до міської влади з вимогою припинити тиснути і залишити освітянку на керівній посаді. Наш колектив весь проти звільнення директора школи, тому що ми вважаємо її гарним вчителем, гарним керівником. У нас в школі дисципліна, і я вважаю, що підстав нема для звільнення директора. За період її керування школою у нас школа дуже змінилася. В школі дуже багато зроблено. І вона є, я вважаю, дуже гідним і хорошим керівником, директором. Жодного разу за час моєї роботи ні на батьківських зборах, ні в якісь окремі дні скарг ніколи не виникало, була лише подяка адміністрації за роботу. І не розуміємо, чому так саме людину ставлять у таке положення. Як керівник школи, вона чудова, відмінний. Завжди ми чуємо тільки від неї і бачимо підтримку, допомогу. Від батьків ніколи не було скарг, навпаки, завжди тільки хороші відгуки за неї. Розуміємося з нею. Завжди вчасно підскаже, а найбільше люблю її за те, що вчасно похвалить, бо коли похвала звучить з уст адміністрації, це наш такий стимул до кращої роботи. Звичайно, ми здивовані, тому що наш керівник є бездоганий професіонал, чудова людина, еталон для наслідування. І для мене особисто це є прекрасна, чудова жінка, з якою я можу брати приклад. Працюю під її керівництвом вже 5-й рік, і з кожним роком тільки вчуся і вчуся, і не бачу підстав. Я вважаю, що ніхто не має права примушувати людину робити певні дії. Ніхто не має права. Наталія Васильівна справляється чудово з своєю роботою, ми її підтримуємо, ми це доказали, показали, і в нас бажання її залишити. Ми в телефонному режимі поспілкувалися з начальницею управління освіти, молоді та спорту Мукачева Катериною Кришиною. Чиновниця повністю заперечує все сказане вище. З можливим звільненням Жибко Наталії Васильівни з 10-ї школи, ви могли би прокоментувати, що за причини взагалі? Нема ніяких причин. Жибко Наталія Васильівна, керівник навчально-виховного комплексу номер 10. Вона казала, що поступали, навіть так можна сказати, як тиск із міської влади щодо прохання, щоб вона сама написала заяву на звільнення. Не знаю, як вона вам то може пояснити, показати, аргументувати. Тобто такого не було з вашого боку, ви можете сказати? Так. То чому директорку примушують звільнятися, чому в управлінні освіти все заперечують, питання відкрите. Однак про ймовірні мотиви цього звільнення ми розкажемо у підсумковій програмі «7 днів».